Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. І так, я роблю розклад на кожен день і зараз про середу. Меркурій – покровитель бізнесу і всього, що пов'язано з торгівлею, інтелектом, комунікаціями, логікою, наукою і письменницьким мистецтвом. Середа – день сприятливий для інвестицій, бізнесу, купівлі і продажу. У цей день добре встановлювати зв'язки, заводити дружбу, партнерство, організовувати шлюб, подорожувати краще на захід, а носити зелене. Меркурій не любить тих, хто обманює, лінується вчитися, краде та хитрує. Більше спілкуйтеся в цей день з друзями та родичами. Навчайтеся грі на музичних інструментах, наприклад, або читайте духовну літературу. Меркурій робить середу прекрасним часом, щоб зрозуміти, чого ви хочете і куди ви прямуєте. І так, любі друзі, благодарую вам за будь-яку активність на моєму каналі. Бажаю, щоб ваша щирість повернулась до вас тисячеразово примноженою. Якщо я комусь потрібна, заходьте в опис під відео, і ви побачите про мене всю інформацію. А я починаю. Загальні енергії на цей день. Давайте подивимось. І потім для кожного знака зодіаку. І так, королева кубків, да? І про дев'ятку мечів. Дивіться, загальні енергії. Дев'ятка мечів, я почну з цієї карти. Дев'ятка мечів – це про душевний біль. Це коли людина себе сама довела і тримає в стані жертви. Але поруч королева кубків. Тож в цей день, любі друзі, в нас загальне все ж таки завдання – навчитися керувати своїми емоціями. Кубки – це про емоції, про наші, да, про почуття. От, тож час витягувати себе з такого стану. Не можна, навіть якщо ви когось втратили вже. Треба з цим впоратися. Ще ця карта, дев'ятка мечів, каже іноді, що людина довела себе вже до такого стану, що їй потрібна вже допомога інших. І тоді, можливо, для вас, для когось відіграється, що треба звернутися до якоїсь статусної особи. Це може бути професіонал, психолог, психотерапевт, якийсь лікар, тому що тут може бути вже хвороби потужні навіть на фізичному плані, розумієте? От, але все це від вашого внутрішнього стану, тому що мечі в вашу сторону не дивляться, розумієте? Але ви вважаєте, що все настільки досі погано. От, ну і все ж таки треба бути обережними, можливо, зараз відбуваються якісь трагічні події, да, можливо, ви в цей день про щось дізнаєтесь, тоді знайте, що королева кубків для вас ще може відігратися як людина або родич, або ваша подруга, до котрої у вас є довіра, і ви можете з нею поділитися. Людина зможе вас підтримати. Можливо, ви будете сьогодні королем або королевою кубків, да, і тоді вам треба буде все ж таки комусь допомогти, любі друзі. От, тому що тут, дивіться, за кимось, можливо, навіть буде спостереження, людина може дізнатися про це, або можливі якісь сутички, котрі призведуть прямо до якоїсь трагедії. Ну, давайте дивитися тепер для кожного знаку зодіаку, як цього уникнути, да, і що з цим робити. Овни, давайте для вас подивимось загальні енергії. Звісно, не 100% у всіх все відіграється, але ви бачите, кармічний день, кармічні події у вас, любі друзі, будуть різкі якісь зміни. Вежа перевернута. Це, можливо, каже карта про втрату вашої віри, да, і з-за цього будуть у вас руйнуватися якісь плани. Можуть бути, в принципі, і неприємні несподіванки. Для когось карта каже про ув'язнення, тож, будь ласка, дивіться, в якій ви ситуації, якщо ви там, де гаряче, де поруч неспокійно, да, і якісь військові там є, то будьте обережні, да, тоді вам самим треба уносити ноги. Але вам буде заважати нерішучість, ваша слабкість. Тоді ви можете в чомусь програти в цей день. Почнеться не просто застій. У когось буде потім застій, да, от, а у когось, ну, тобто ви застрягнете в такому невизначеному стані, можете застрягнути на тривалий час. Тому що по кармі вам треба тут було вже розставити якісь крапки. Ви того не робили, да, за своєю слабкістю.
слабості, нерішучості. Тому в цей день буде ну отака розплата. Вежа вам буде вам допомагати, да, і випіхувати вас з вашого болоту, звісно, там, де вам комфортно. Двойка мечів каже про те, що так, тут можуть бути ситуації, де будуть сварки, зради якісь, да, тобто це ж може бути не тільки в родині, розумієте, серед друзів може бути. Тут про лицемірство від якихось осіб. І за цією картою так само страшний суд каже про те, що ви можете зустрітися в цей день з людиною, з котрою ви не хотіли б зустрічатися, тому що ви колись не розставили, скоріш за все, ця людина буде з минулого для більшості, і ви не розставили якісь крапки, розумієте? І ситуація повертається. Вона і далі буде повертатися. Дивіться, що вам треба, щоб пройти її, да, здати екзамен? Вам треба прийняти якусь про себе правду, що, наприклад, так, я нерішуча людина, я не можу цьому або їй сказати всю правду у вічі. Таке буває з якихось певних причин. Тут зараз не про це. Вам головне прийняти для себе правду, чому так відбувається, тому що вежа просто так не приходить, розумієте? Це коли людина всередині, скажімо так, вона хоче рушити, але якісь загальні заборони, або хтось може на неї впливати, або якісь її скривджене сприйняття, несвідомість, да, от якась, вона доводить людину до вежі і до кармічних ситуацій. Кармічні – це коли повторюються, вони приходять і приходять, тому що ви думаєте, що хтось постійно винен. Ну, скоріш за все, да, сваритися, ви чого будете на цьому фоні? Ну, тому що треба на когось перекласти відповідальність. Прийміть це в собі, всі тіньові сьогодні якості, тоді ви розірвете це кільце. Дякую вам, любі друзі. Далі для тельців. Тельці, привіт! Давайте для вас дві карти. Або як піде на цей день, подивимось, що у вас буде. Ну, дивіться, якийсь душевний біль може бути. Да? Звісно, якщо стосовно здоров'я, то так само будьте обережні в цей день, тому що тут серце може бути якась ситуація, котру ви дуже близько будете приймати. Тож, бережіть своє здоров'я. Десятка жезлів, дивіться, вона каже про те, що в такій, вона перевернута, да? Тут можуть бути інтриги якісь за вашою спиною, перешкоди, можливо, почнуться судові тяжби, або ви про це дізнаєтесь. Карта каже про погіршення відносин між людьми, великі можуть втрати, може бути зрада друзів, тройка мечів перевернута, це про помилки, котрі з'являються за недостатку уваги, да? Емоційність, звісно, ця карта може казати про трикутник, але трикутник може казати не тільки про любовний, а, наприклад, ви з кимось співпрацювали або дружили, да? І тоді ви дізнаєтеся, що ваші, наприклад, якісь таємниці або ваші плани, ви думали на двох вони, да, а вони там, ну, вже розповсюджуються, хтось тут сварки за третіх осіб можуть бути, розумієте? Ну, ви щось, якусь ситуацію можете сприйняти як зрада. От, ну, і вісім жезлів, так само перевернута. Всі карти кажуть про сварки, про ревнощі, можливо, якесь протистояння, неприємні ситуації, але так само ця карта каже про внутрішні ваші конфлікти. Якщо ви нічого не робите, вони неодмінно призведуть до конфліктів зовні, да? Або у вас будуть паралельні такі процеси, да? І зовні, і зовні, і всередині, тож працюйте в першу чергу зсерединою. Тут можуть бути ще докори совісті. Якщо у вас це є, знову таки, за будь-яку ситуацію, ви будете підтягувати якісь покарання до себе. Не, від цього треба позбавлятися. Тож, можуть бути проблеми, сварки в родині, в колективі або в якомусь оточенні. Давайте дивитися для вас карму, любі друзі. Бачите, сьогодні емоційний такий у всіх день. Ну, вам треба, ви через це можете об'єднатися все ж таки з людиною, з котрою це споріднені душі. Ви можете через таку ситуацію знайти саме людина, да, котра вас в біді все ж таки підтримає, розумієте? Ви об'єднаєтеся, от, і вона, така людина, вам навіть допоможе вийти з будь-якої ситуації. Да? Це про тривалі стосунки, коли ви зможете з такою людиною один одного підтримувати і в подальшому. Це не тільки про кохання, ви можете класного другу, подругу для себе зустріти, з котрими ви будете йти далі по життю. Одному диханні. Дякую, любі друзі. Далі для близнюків. Близнюки, давайте для вас подивимося. Ну, сподіваюсь, не у всіх буде сьогодні якесь протистояння, хоча, ну, хто його зна. Ну, дивіться, близнюки, у вас, ви бачите, тепер розвернулася королева і диявол. У вас будуть тут
Може бути дев'ятка стан мечів. Дев'ятка мечів – це про поганий ваш стан, навіть на, можливо, хворобливий вже на фізиці. Але здебільшого ця карта каже про ментал, що ви себе енергетично загнали в пастку, да, в такі, або загоните в цей день, розумієте? Можете себе загнати, вибачте, але тут в крайньому випадку може бути навіть фізична смерть. Тож, якщо у вас тривалий час, диявол може казати про те, що у вас щось горить всередині, люди не йдуть в лікарню, да? Тому що іноді все ж таки можна щось вирішити. От, можна, але у вас тут, звісно, не до балансу, да, емоційного. Тут про накал таких страстей, да? Про накал емоцій. Вам може допомогти в цей день, любі друзі, тут карта каже про те, що ви, скоріш за все, будете потребувати вже допомоги когось. Тож, будь ласка, не загострюйте, не чекайте, у вас будуть спокуси, да? Та я зараз сама. Ну, не можеш ти вже. Треба це прийняти. Розумієте, тут людина вже в стані жертви. Тому з вашої сторони буде дуже по-дорослому зрозуміти, що так, іноді я не можу сам впоратися. В цьому немає нічого страшного. Просити про допомогу – то не є слабкість. То саме момент вашої сили, коли ви розумієте, в мене кукуха їде тут. Да? Я вже встати на фізиці не можу, я не хочу нічого, я жити не хочу. Тут апатія і так далі, да? Душевний біль дуже, дуже великий може бути, розумієте? То зверніться або до родички, або якась статусна особа, це може бути лікар, це може бути психолог, будь-хто, психотерапевт, можливо, вже тут треба, але неважливо. Тут факт, щоб ви звернулися по допомогу, не піддавайтеся на своє его, що типу, та нічого, я вмію страждати, та що я перший раз страждаю, буває таке, люди себе доводять до летальних ісходів. Тож, будь ласка, можливо, хтось буде на вас впливати, розумієте? Можливо, зустріч тут з людиною, для котрої важлива тільки користь, ви щось дізнаєтесь, да? Тут, можливо, диявол, одним словом, якась зв'язана ваша воля, можливо, у вас була якась така тривалий час ситуація, що ви себе і довели, да, до такого, тому що тут про те, що всередині протиріччя, погано, да? Давайте подивимось готичного оракулу, що він скаже. Ну так, це все для твоїх трансформацій, через біль ти можеш отримати те, чого хочеш. Тобто, дивіться, можливо, ви не можете отримати свій трон, і тоді у вас душевний біль. А я думав, я хотіла сьогодні бути, да, вже королевою, отримати те, що я хочу, щось бажане, якийсь свій статус, а не виходить, да? Отож, щоб отримати свій статус, любі друзі, вам спочатку по королеві треба самим емоційно збалансувати себе, розумієте? Почати керувати своїми емоціями. Тільки потім у вас з'являться благосні моменти. Тільки потім ви зрозумієте, відчуєте, що ви під захистом справді вищих сил, і до вас повернеться щастя, то успіх, розумієте? Ви можете або через когось, або самі, сказавши йому «ні, я більше не буду під твоєю владою, я більше не жертва, я тепер король-королева, досвідос, розумієте? І ця карта вам каже, що ти хочеш бути королевою, ти хочеш якийсь статус, ти хочеш отримати, перейти на рівень вище. Це класно, але починай вже відповідати тому рівню, на котрий ти хочеш, розумієте? Тож сядьте на стул вдома і уявіть, що то ваш трон. Хоча б так почніть, да? Але сядьте нарядженою, вибачте, умитою, да? З чистим диханням, розумієте? Про що? Підіймай себе як Мюнхгаузен, витягуй, перевтілюйся, роби перефокусовку з того, що я жертва, я нічого не можу, в те, що я зараз відкрию своє дихання. І королева це може зробити. Дякую, любі друзі. Далі для раків. Раки, привіт! Давайте для вас подивимося на цей день. Дві карти, або як піде. Ну, чудово, тройка жезлів, буде у вас тройка жезлів, вона перевернута. Але це навпаки про спокійне життя, про завершення якихось суперечок. Тобто у вас буде вихід з якихось обмежень, да? Тут, можливо, ви з кимось, знаєте, хотіли якоїсь користі, тому що тут іноді якісь стосунки ми маємо, люди мають, да? Стосунки, можливо, у вас були за якогось розрахунку.
Потім ви зрозуміли, що ви в обмеженнях, да? І ви не могли тривалий час, можливо, навіть зробити якийсь гострий вибір, але вже було треба, да? Тобто тут вже ви як етап оновлення, тут у вас приходить благосне вирішення якоїсь ситуації, розумієте, стоп неприємностям. Така карта, і ви виходите взагалі на енергії мага. Маг – це людина, котра… Професіонал у своїй сфері, да? Це, можливо, буде підвищення. Тобто тут людина стихіями керує. Це перша карта, потужніша карта. Головне, прислухайтесь своєї інтуїції. Не дозволяйте більше нікому впливати на себе. Да? У вас є така внутрішня потужна сила і мотивація, і здібності досягнути всього, що ви хочете. Вам не треба себе заганяти в обмеження. Ви повинні сьогодні це усвідомити, і щоб залишитися на таких енергіях. Ви будете отримувати те, що ви хочете. Головне, звісно, тут якісно, да, давати посил Всесвіту, що я хочу, або вам треба об'єднатися з такою людиною, котра вам допоможе чогось досягнути, розумієте, якогось балансу. Це може бути психолог, якийсь спеціаліст, так само це людина зі статусом, у котрої є авторитет та мудрість. Тобто тут людина сама так само будує свою реальність. Людина, ну, може бути філософом або філософського складу розуму така, да, дуже розумна, мудра. О, тож хтось вам допоможе вийти сьогодні з якихось, але якщо ви нічого не будете робити, звісно, да, за жезлами, ви повинні так само діяти. Давайте подивимось готичного оракулу для вас. Ну так, ти хочеш бути магом, перевтілюйся. Це твоя жертовність в цьому світі нікому не потрібна. На таких енергіях тобі не скоро колесо фортуни посміхнеться, а воно може, а ти не побачиш. Ти, якщо в обмеженнях залишишся в цей день, да, якщо не будеш рішучим за магом, людина, котра діє, от, то ти залишишся в такому стані, ти не побачиш, коли тобі посміхнеться фортуна, бо тут людина навіть зав'язала очі, вона не хоче цього бачити, вона страждає, вже настраждалася, да, але їй просто лячно, вже вона не знає, як вийти, вона не знає, як то, ну, що зробити взагалі, тож перевтілюйтеся, хочете гарно жити, хочете бути на гідному для себе рівні життя, да, от, хочете робити тут, можливо, навіть буде у вас квантовий стрибок такий, да, ну, одразу на мага, це так можете просто з цього, да, як розігнатися. Знаєте, як коли ти опустився на саме дно, то треба від донишка того, да, як ножками відштовхнутися, і ти можеш на цьому просто винирнути, розумієте, на декілька поверхів вище піднятися одразу, на декілька рівнів. Але ця карта Ворон, вона каже про те, що ти вже повинен себе почати відчувати як людина, як мах, розумієш? Працюй зі своєю візуалізацією як розумово, да, так і зовнішнє, так само ти повинна почати відповідати тому рівню, куди ти хочеш, розумієте? Тож, будь ласочка, тут треба вкластися в себе, да? Що то за мах, якщо він буде закритими очима, не знає, що він там начеклує, так не буває. Тож, хочете бути крутими, ставайте ними, да? От, все просто. Дякую вам, раки, далі для левів. Леви, привіт, давайте для вас подивимося на цей день. Так, щось там перевернулося, не бачу. Кудись заховалося. Ну, не випало, а ні. Бачите, показалося, да? Леве, дивіться, ще одну карту. Ну так, можливо, будете уносити ноги, да, від якогось конкурента. Дивіться, це людина може бути без моральних принципів, розумієте? Ви тут будете робити в цей день спроби, да? Але правильно ви робите, що по балансу. Тут вам треба, щоб ви обійшли таку людину. Щоб ви отримали все ж таки, що ви хочете, вам все ж таки краще своє спочатку зберегти, да? Своє зберегти по балансу, потихесеньку прораховуйте кожен крок, тоді у вас все вийде, розумієте? От, тоді буде у вас, і позбирайте ще якусь інформацію. От коли ви зберете, можливо, про конкурента, і треба вам зібрати інформацію, да, ви йому можете відсіч дати за допомогою інформації, тоді у вас знову таки будуть ноги, буде час хоча б, я не кажу всім бігти, я кажу про те, що зберігти ресурси ті, котрі ви можете втратити тут, розумієте? Якщо ви щось не продумаєте, якісь
якийсь крок, ви тут можете втратити. Тож, будь ласка, робіть все спокійно, да, по балансу, шукайте усьому. Можливо, вам зараз треба подумати, якусь паперову роботу зробити, котра унеможливлює тоді, да, оцей обман якийсь, негативний вплив на вас інших осіб, розумієте, подумайте. Або звістку якусь важливу сьогодні отримаєте. В будь-якому випадку, любі друзі, карта попереджає, якщо вас будуть затягувати в корупцію, в якісь погані схеми, вам це не потрібно. Уносьте звідти ноги. Давайте подивимось готичного оракула для вас. Так, бачите, вам, скоріш за все, це може бути у вас суперник з влади, людина може бути зі своїм статусом, розумієте? Вам, можливо, ви не зможете самі, да? Тож вам треба затіхаритися, свої ресурси притримати і з кимось об'єднатися. Але ви повинні знайти ідейних людей або людей зі своїм авторитетом. Якщо це фірма, це можуть бути ваші родичі, знайомі, скоріш за все. Але іноді карта в нас на загал, тому для когось це буде як фірма. Фірма професіонали, да, наприклад, якщо це юридична, треба вам захист або ще щось. Щось ви повинні поставити такій людині, розумієте, він, вона повинні знати, ну, скоріш за все, звісно, це чоловік буде, да? Він повинен побачити, що за вами хтось є, розумієте, тоді вам буде легше вийти з такої ситуації, з такого протистояння. Дякую, любі друзі, і далі для дів, діви, привіт, давайте для вас дві карти, або як піде на цей день, подивимося. Ага, ну будете шукати свого балансу між витратами, доходами, звісно, але тут у вас, бачите, сонечко то є, але тут у вас будуть якісь сумніви, внутрішні, тривожність, не зрозуміла чому, да? Ну як не зрозуміла, поясню, дивіться, тобто, певних якихось, ви будете тут в напруженні за свого внутрішнього стану, тому що дев'ятка кубків перевернута каже про якусь неповну впевненість в собі. Але вам, ви можете отримати в цей день все, що ви хочете. Зранку просто налаштуйтеся на перемогу. Ви можете отримати повний добробут для себе. Дев'ятка кубків – це як зібрати врожай. Дев'ятка кубків – це про щастя, про тріумф, про виповнення бажань. Тут просто у вас, можливо, буде затримка, і ви будете незадоволені, да, собою, наприклад. І за цього у вас може падати ваша самооцінка. Не треба знецінювати все, що ви зробили. Вам треба просто, можливо, почекати. І тоді ви отримаєте, що хочете, розумієте? Можливо, така перевірка у вас буде, наскільки вас легко розхитати. Якщо ви отак в одну мить зранку ви хотіли щось отримати, ви не можете. Вам треба почекати. Так нащо ви сумніваєтесь? Просто почекайте, да? Ну, як то кажуть, медитуйте на те, щоб отримати всі свої блага. Тут буде торжество правди та істини, розумієте? Але знову таки, можуть бути невеличкі труднощі, ну, як в повсякденному якомусь житті, да? Можливо, знаєте, буде відтік енергії на проблеми у відносинах з іншими. Да? І за того, можливо, ви будете так не дуже в балансі. Але це про пошук. Ви повинні його шукати задля того, щоб отримати своє сонечко. Інакше воно ж може для вас і не засяяти, якщо ви дозволите собі опуститися дуже низько по вібраціях. Розумієте, якщо ви будете себе тут цькувати, знецінювати свої кроки. Почекайте, ви отримаєте. Тут, можливо, і весілля, все, що ви хочете, можливо, ви чекаєте від когось відповідь, да, то буде вона, іноді, ви знаєте, я навіть знаю, ну, це, скажімо так, від клієнтів інформація, да, така, коли люди за крок до перемоги, вони просто починали псувати самі відносини з іншими. Чому? Тому що жінка, наприклад, вона з якихось певних причин знала, що їй буде пропозиція. Ну, були предпосилки, щось там десь підглянула, ще щось. Але вона не знала, певно, коли. І коли той йшов, а людина інша, її хлопець, він чекав, він готувався, він там затіяв деяких людей, розумієте? І вона на своїй нервозності почала сумніватися, що то для неї. Вона думала, що то ще для когось. Це означає, що а що тривалий час, я нічого не отримаю. І та річ, через котру вона подумала, ну, зрозуміла, що буде якась пропозиція, вона щезла, ну, з її, вона її більше там не бачила, але
вона не подумала про позитив, вона не подумала, що зараз щастя привалить їй. Вона почала його цькувати, вона почала з ним псувати, ну, тобто шукати до чого докопатися до нього. Вона зіпсувала настільки відносини, що він сказав, та слухай, я хотів, ну, добре, що ти так себе повела, тому що нащо мені на ровному місці якісь взагалі проблеми, ну, там, розумієте, да? От, тож, будь ласка, в цей день просто зачекайте. Тут можливі і виграші, великі суми грошей, щастя, народження дітей, можливо, дізнаєтеся, да? Творчий підйом, все, підйом, виграші, можливо, нові класні ідеї, але просто шукайте свій баланс, вам треба опанувати свої емоції, кубки – це емоції, да? Ну, будь ласка, давайте подивимось ще готичного оракулу. Ну, у вас переломний момент, розумієте? Можливо, ви шукаєте ідею і не можете її знайти. За того можете, знаєте, іноді люди починають там і бокали пити, да? Ну, там щось таке. От, і розчаровуватися в собі, да? Бути незадоволеним. Начебто все є, але чогось не вистачає. То карта каже, тоді ідея прийде. Ти можеш цей день зрозуміти, да? Як тобі утримати своє сонечко? Ти можеш зрозуміти, якщо ти будеш того прагнути, шукати свій баланс. От, ця карта тебе закликає. Ти вже, в тебе вже є якісь знання, ти вже зібрав якийсь врожай. Ти можеш навчати людей принаймні до цього рівня доходити, да? Тож починай ділитися, подумай, як ти то можеш. Звісно, монетизуй щось, якийсь свій досвід ти можеш монетизувати. От, а для когось карта каже, можливо, тобі треба трошки ще прокачатися, впевненість в собі підвищити, да? То знайди для себе тренера, впевненість в собі підвищити, і тоді ти точно отримаєш ту бажану свою перемогу. Дякую вам, любі друзі, да? Далі для Терезів. Терези, віси, привіт! Давайте для вас подивимося дві карти, або як піде на цей день. Що у вас? Ну, що таке? Ну, дивіться, тут про втому, любі друзі, да? Тут про те, що ви можете бути в цьому, в цей день просто в якихось... в ілюзіях, да? Можливо, ну, буде такий настрій, можливо, це буде у вас гарна така фантазія, да? Тому що сім кубків – це про те, що може прийти в цей день багато свіжих якихось ідей, але не зрозуміло, що з ними робити, як їх втілювати. Да? Тут про багато уяву. Але все ж таки так якось нестабільно, ненадійно, ну от не зрозуміло, да? То карта вам каже, помедитуй, тому що ти все одно маєш якісь внутрішню силу, да? Ти можеш отримувати ці всі ілюзії, ти можеш, ну, отримувати відповіді на них, як вийти, да? Або як їх розвіяти, ще щось, через свої високі психологічні якості. Але зараз ти або втомлений, втомлена, да? В тебе нема, ти не в ресурсі просто. Просто не в ресурсі. Або хтось, можливо, знаєш, в тебе буде бажання за цього, або в комусь, ну, дивіться, нема балансу, да, нема помірності в цей день. Тож, або через свої ілюзії ви над кимось будете, да, хотіти, як мати когось в своїй владі, розумієте? От щось таке, за цього, можливо, будуть якісь сварки. Карта каже, в цей день у вас буде якась нетерпімість, можливо, да? Або ви будете думати, що ви не можете подолати якусь ситуацію. Можливо, ви і не можете чогось подолати. Але ж знову-таки, ваша надмірна опіка над кимось ні до чого вас не призведе. Це ілюзорні ваші такі погляди, да? За вашою втомою від якоїсь ситуації. Давайте подивимось для вас готичного оракулу. Що тут треба? Ну, чекайте, чекайте, любі друзі, дивіться. Верховна жриця каже, все одно у вас є ці енергії, да, верховної жриці. Ну, або жриця, якщо ви чоловік. У вас є інтуїція, да, вам треба її розвивати. Заспокойтеся. Будь ласка, от в цей день просто помедитуйте за цією картою. Це вам допоможе. І до вас прийде якась неймовірна класна ідея, як вам вийти з будь-якої негативної ситуації, де ви є. З будь-якої. Можливо, у вас невдалий союз, да? Можливо, тут слабкість ви проявляєте, тривалий вже час, і тому ваші енергії перевернуті. Ви тут вже втрачаєте силу свою, кудись її зливаєте, розумієте? То прийде гарна ідея, як вам це все подолати, всю цю ситуацію. Дякую, любі друзі, далі для скорпіонів. Скорпіони, привіт, а давайте для вас подивимося на цей день дві карти, або як піде, да? Зараз ми подивимося. Так, ну дивіться, щось ви в цей день, да? Ага, дивіться, будьте обережні, любі друзі. Можливо, навіть і зірка, і луна поруч, да? Можливо, буде
все ж таки магічний вплив на вас. От якщо в одну мить ви починаєте себе якось дивно відчувати, да, коли ви як в тумані, будь ласка, в цей день повертайте себе в тут і зараз. Не обов'язково на всіх, але скоріш за все, тому що зірка – це якась подлість, шахрайство, обман, людський егоїзм, карта каже. Да? І тут паж пентаклів – це, можливо, якась не дуже чесна, добра особа буде намагатися вас в цей день обдурити, щоб заволодіти чимось вашим. Але якщо ви будете тут сидіти в страхах, якщо у вас підіймуться якісь страхи, так само думайте, звідки вони взялися. Тут якісь вічі може бути, плітки, помилки, тайні вороги. Але вони, бачите, вони можуть все ж таки якось вже проявлятися в цей день. Або хтось буде вас уводити навмисно від істини, щоб ви щось побачили насправді. Да, можливо, людина з'явиться, як зірка перед вами, буде петушитися, такі, знаєте, ось, подивись на мене, який я, яка я, а насправді пшик, нема нічого, паш, нема нічого, тільки бла-бла, розумієте? От, тож можливі крадіжки навіть тут за цими картами. Давайте подивимось карму. Для чого це вам? Ну, для того, це, можливо, це будуть діти, любі друзі, ну, буває різне, буває різне. Будьте обережні. Дивіться, це можуть дорослі бути діти. Від старших класів десь до 35 років. От щоб не повбивати, вибачте, да, буду казати так, щоб вам не повбивати тих, хто в цей день щось захоче у вас вкрасти, скоріш за все, на жаль, це будуть люди, котрих ви знаєте, люди з вашого оточення. То вам просто треба в ці моменти розуміти, або дурити вас будуть, розумієте, ви будете бачити, що вас дурять, ви будете бачити, тому що ця людина так само, це може бути, ну, не знаю, там, ваш молодий чоловік, наприклад, ще хтось, дивлячись, хто ви, перекладайте на себе, але просто, щоб не повбивати таких людей, да? Це ж може бути по зірці, і зірка тут, і ще і паж, да, може бути не одна, навіть людина, вам треба згадувати або про безумовне кохання до цих людей, але при цьому ж ця карта каже, якщо ти в неекологічних відносинах, а за зіркою, можливо, у вас тривалий час хтось дурить, і ви дізнаєтесь цей день, да, відкриється якась підлість людська, ну, звісно, вам буде, тут буде неприємно, от, але карта каже, тоді треба виходити з таких відносин. Якщо ви тривали час на екологічних відносинах, час виходити, інакше будуть неймовірні для вас погіршення. Дякую, любі друзі. Далі для стрільців. Стрільці, привіт. Давайте для вас подивимось на цей день. Що буде? Що буде? Що буде? Дві карти, або як піде. Да? О, ну дивіться, чудово, любі друзі. Можливо, буде налагодження у вас якихось відносин. Туз кубків каже про пробудження, можливо, почуттів, да? Або про появу нових бажань. Також ця карта каже про новий ваш погляд на життя. І зараз я розкажу, про що це може бути. Дивіться, король кубків перевернутий, да? Тут, бачите, емоційний день. Можливо, будуть якісь емоційні розмови, щось таке, але вас карта ця закликає в такій позиції передивитися свої відносини з іншими людьми. Король кубків в такій позиції може казати про вашу людину вам дорогу, але таку, котра настільки буде вами маніпулювати, або вже це робить, да, якийсь час, що ви можете за таких відносин, да, за того, що вам людина не дає кроку ступнути, да, без якогось свого контролю, без якихось своїх цькувань, ви можете тут втрачати, реально втрачати, можете кар'єру втратити, тобто, якщо вас постійно довбають вдома, да, ви після роботи не можете, наприклад, відпочити, або ви хочете почати щось нове, це якусь свою справу, а вам буде постійно хтось жужжати на вуха, що ти дебіл, в тебе нічого не вийде, ну, вибачте, що так кажу, тоді у вас так само нічого не буде виходити, розумієте? Тож дуже важливо для кожної людини, дуже важливо її оточення. І тут карта каже, якщо ти в таких неекологічних відносинах, тобі треба передивитися свої погляди та відносини. Інакше будуть і надалі проходити, ну, у відносинах будуть сварки і несправедливість, розумієте? Двойка жезлів, да, це завжди про вибір. Двойка жезлів, ну, вже двоєчки всі, вони кажуть про вибір. Тож, двойка жезлів каже про те, що ти можеш тут не досягнути в цей день тієї мети, да, бо до того ти не досягав чогось,
І буде в тебе розчарування, що, можливо, щось виходить не так, як ти, наприклад, хотів. Але ти знай, в цей день в тебе, можливо, і буде новий союз, котрий принесе успіх. Да? Тут може бути радість, веселощі. Ти зможеш зробити правильний вибір. Головне, щоб в цей день ти не надмірно емоціонував, а діяв в своїх інтересах, розумієте? В будь-яких відносинах запитуйте, де тут я? Мені приємно це або мені неприємно. Я хочу надалі таких союзів або я не хочу, розумієте? Тому що коли ви позбудетеся неекологічного союзу, у вас з'явиться місце для такого союзу, в котрому вам буде комфортно. Давайте подивимось для вас готичного оракула. Так, ви на чомусь концентруєтеся, не на тому. Ви тут в стані жертви, вже людина, да, тут про душевний біль, каже карта. Ви щось не відпускаєте. І тому тривалий час, да, ви не могли, можливо, зробити навіть вибір, з ким бути, куди йти, бути, не бути, да, залишатись мені жити з батьками, наприклад, котрі мені не дають продиху, або як мені бути, да, як мені почати той, ну, що мені зробити, як мені змінити моє життя. От, і ви не наважувалися, скоріш за все, тривалий час. Ця карта вас закликає віднестися з повагою до своїх, вам буде боляче, да, розставляти якісь тут крапки, вам буде боляче казати, це завжди неприємно казати улюбленій своїй рідній людині, що ну нащо ти так робиш, нащо я не дозволяю тобі, да, мене цькувати. Я тебе поважаю, я тебе кохаю, але це моє життя. Я хочу займатися тим, чим я хочу зустрічатися з тими, з ким мені комфортно і весело. Розумієте, вам треба буде тут розставити якісь крапки і треба сконцентруватися вам не на тому, що ви втрачаєте, розумієте, не на тому, тому що людина може образитися. Це людина маніпулятор, він буде, або вона, ну, скоріш за все, він тут буде, да, от, буде будь-якими шляхами вас залишати при собі, розумієте? Цій людині треба, щоб ви сиділи, там, не знаю, каву їй приносили, ну, щось таке, розумієте? Не дуже може щось бути навіть адекватне. Людина може випивати, наприклад, да, от, людина може мати якісь скриті свої мотиви для того, щоб ви були, ну, завжди є користь у людей, у маніпуляторів, вони просто так не, нічого не роблять, да? Тож, рідна, не рідна людина, ви повинні зрозуміти, ви нікому не належите. Годі страждати, зверніться вже до когось, прокачайтеся і буде вам щастя. Дякую, любі друзі. Далі для козорігів. Привіт, козоріги. Давайте для вас подивимось. Боже, такий інтенсивний у всіх сьогодні день. От, скоро будемо дивитися риб, але я вже завмираю, да? Ви вже трошечки ближче до мене. Ну, давайте для вас. На цей день, що в нас тут? Ну, чудово, любі друзі, чудово. Відкриваються очі, зникають ілюзії. Тройка пентаклів – бажання більшого. Не просто бажання більшого. Тройка пентаклів – це матеріальний прибуток. Це, можливо, буде успіх в цей день. В сфері торгівлі. Ну, тройка – це непогані гроші, да? Це ж нічого не немає. Да? Тобто ви вже щось тут отримаєте, як то кажуть, для цього... Для розводу, да, як на цьому, на ринку кажуть, для розводу гроші беру, хай то небагато, да, але вони притягують потім інші гроші. Тож чудово, любі друзі, можете популярність, да, десь стартанути в цей день, славу отримати. Якщо будете використовувати якісь свої професійні навички, дивіться, я тут сонечко не бачила, тримала, не бачила. Якщо будете виконувати якісь свої професійні навички, можете так само за них винагороду отримати, да, в цей день. Тут, в принципі, про підйом авторитету та престиж. Можливо, хтось про вас почне вже розказувати, вас десь презентувати, або ви зрозумієте, як мені розкрутитися. Ваше бажання тут більшого, да, покращення ще, воно буде вам знімати і допомагати якісь рожеві окуляри. Да? Тобто, дивіться, сімка кубків – це про те, коли ви будете рішучими в діях. Да? Якщо ви ще не в таких енергіях, то зранку налаштовуйтесь, використовуйте по максимуму. Можете отримати щось неймовірне. Вірне, навіть більше, чим ви очікували. Сонечко, це про великі гроші, наприклад, про несподівані виграші, або, наприклад, ви хотіли для бізнеса, да, там, ну, якийсь кредит, або ще, або у когось попрохали, да, і вам можуть дати більше навіть одобрити, да, або швидше, і ще щось. Можливо, ви з кимось об'єднаєтеся і отримаєте гарні результати, розумієте, заплануєте щось. Тут про реальність, любі друзі, про тверезий погляд на життя.
життя, про бажання втілити свої плани, про досягнення мети, але ставте реальні плани, тоді ви отримаєте своє щастя в цей день. Неймовірно, любі друзі. Якщо ви хотіли дітей, наприклад, да, ви можете отримати тут якусь звістку, тут щось щасливе, що може вас, знаєте, як мотивувати. Наприклад, ви дізнаєтесь, що ви станете батьком. Ну, звісно, будете стартувати, типу, ого, це ж мені ж тепер треба, да? І ця енергія вас просто підтримає, розумієте? От, або, можливо, отримаєте якусь відповідь від людини іншої, гарно, да? Або зустрінетесь з позитивною людиною, котра вам допоможе так само отримати якийсь свій прибуток. Або у вас буде такий тут творчий, просто неймовірний підйом енергетичний, да? Що ви просто десь засяєте, як сонечко, да? Вас хтось, вас можуть помітити, наприклад, що ви там пропонуєте, якісь послуги, ще щось. Але дійте, будьте рішучими в цей день. Давайте для вас, що тут, про що карма? Ну, дивіться, любі друзі, це дуже важливо, що випало. Тут карта зцілення, дивіться. Можливо, ви вже тривалий час, да, тієї тройки навіть добиваєтесь, тому що ви певний час щось тут поробили вже, да? От, для того, щоб отримати це. Тож карта каже, ти можеш отримати своє сонечко, але ти повинна розуміти, щоб і надалі бути на переможних енергіях, тобі треба приділити час своєму здоров'ю. Карта каже, тобі потрібно зцілення. І воно можливо, коли приходить ця карта. Тож не знецінюй цього. Дякую, любі друзі. Далі для водоліїв. Водолії, привіт! А давайте подивимося для вас дві карти, або як піде на цей день. Що буде у вас? Ну, після, як то кажуть, не було б нещастя, щастя помогло. Ой, навпаки, да? Не було б щастя, нещастя допомогло. Дивіться, будуть, ну так само у вас, ви не виключення, да? Десятка пентаклів, це про сварки. Це про те, що, можливо, ви не готові ще гідно зустріти якийсь успіх. Тоді не ризикуйте, інакше будете мати якісь збитки, втрати. Тут, дивіться, можливо, прибуток піде так же швидко, як і прийшов, розумієте? В цей день не шукайте, не давайте себе дурити комусь, да? Не шукайте легких грошей так само в цей день, краще зберегти те, що є. Іноді будьте обережні, вам не треба входити в якісь протистояння. За п'ятеркою ви нічого нікому не доведете. Люди будуть протистояти вам тільки задля того, щоб ви не розпочали якийсь свій початок. Шістка мечів, да? Це класна карта, це про мудрість, про новий етап, розумієте? Можливо, будуть несподівані мандрівки, можливо, в принципі, буде, як знаєте, побіг звідкись, да? Ну, ви зможете це, як втеча буде. От, дивіться, якщо вам треба буде, можливо, це буде протистояння, наприклад, якщо ви в гарячій точці, тоді ви встигнете. Ця карта каже, ти встигнеш унести ноги, тому що тут, можливо, навіть втеча від ув'язнення, розумієте, щось буде, ну, хтось може, можливо, буде нападати, да? Тобто щось у вас тут рушити, тут, можливо, неприємності із нерухомістю навіть буде. От, тож, любі друзі, самі не піддавайтеся на якісь авантюри, не йдіть в цей день, да, з вашою нерухомістю, можливо, хтось або з чимось, з якимось ресурсами, можливо, хтось знає, що ви хочете почати новий етап, да, і вас на шляху десь, ну, захочуть ошукати, розумієте? О, то будьте обережні, будьте мудрими. Тут ще у вас буде можливість, да, якщо хтось буде там хотіти, ви зможете дати відповідь ворогам, можливо, отримаєте звістку, але все одно карта каже про те, що це не буде не просто так. Бачите, ви знайдете своє щастя через початок чогось нового, да? Можливо, відносини, можливо, ну, втеча з родини може бути так само, любі друзі. Але бачите, у вас буде щастя і буде вам в подальшому допомагати. Ви повинні прийняти точку зору інших людей. Можливо, тут люди будуть протистояти. Це можуть бути ваші родичі. Ви скажете, я буду їхати кудись, я хочу чогось нового, я хочу мандрувати, наприклад, хочу переїхати. Люди будуть казати, ні, ні, не треба, там буде страшно. Тебе в рабство заберуть, тебе там поб'ють, тебе там щось будуть переслідувати, тебе ошукають. Якщо ви приймете чужі страхи, то так і буде, любі друзі, розумієте? Вам і не треба казати, та ви дурні, вам не треба з цими людьми, це їх страхи, це їх протистояння внутрішнє, да, котре вони можуть проєцирувати на вас, розумієте? За цією картою вам треба просто прийняти те, що інші люди дивляться на
ваше життя, не на ваше життя, а взагалі на життя по-іншому. Вони сприймають його по-іншому. Вони не можуть собі дозволити такого відчайдушного шагу взяти і почати заново. Вони не можуть. І вони можуть вас просто цим лякати, розумієте? Просто сприймайте інших і інших позицій, як інших позицій. Шахраї, вони теж людей навчають, розумієте? Тож вам треба, не штрикати одразу, не вбивати когось, а зосередитися на своєму новому через прийняття людей навколо себе, їх, як то кажуть, я приймаю вашу точку зору, але я залишаюся на своїй і йду собі далі по життю. Зрозуміла, да? Дякую, Водолій. Далі для риб. Риби, привіт, мої золоті брильянтові. Давайте для вас подивимося, для вас, для нас, що буде на цей день. Ой, всюди, дивіться, я думала, може нас пронесе. Пронесе, як фанеру над Парижем, да? Тебе б так пронесло, як то кажуть. Буде, любі друзі, не треба, знаєте, ото, давайте. Розкажу. Буде якась несправедлива ситуація в цей день. Скоріше за все, вона тривалий час, вона просто про себе нам нагадає, да? Якась несправедливість в цей день. Або буде нова якась ситуація. Тут будьте обережні, тому що можна потрапити навіть під вплив якоїсь владної особи, знаєте, або навіть юридичної структури. Можливо, якась особа буде, знаєте, тіньові ігри вести, да? Буде використовувати свою владу, щоб якось от вам принести дев'яточку мечів. Да? От, пустельник перевернутий, це теж, знаєте, про зустріч з підступною людиною все ж таки. Може бути якесь лицемірство, підлість. Навіть можуть бути, можливо, це просто, не просто, да, а можливо, це на загал навіть про політичні якісь махінації. Тобто, будемо в цей день дізнаватися, да, і щось там буде таке, що нікуди не знаєш, куди його напялити. Да? От, але ще карта ця попереджає про нашу нерішучість. Да? Про те, що ми дозволяємо, про те, що ми маємо якісь помилкові погляди, або нам відкриються очі на це в цей день, де з нами були несправедливі, да? Де ми чогось не бачили, де ми терпіли і приймали якусь підступність, як за чисту монету. Да? І від того в нас буде, в цей день, можливо, і буде якийсь не дуже приємний у нас стан. Дев'ятка мечів перевернута – це про душевний біль, підозри. І, можливо, знову-таки вплив на наше життя нерозумної людини. Хтось щось буде, якусь дурню робити. Да? Давайте подивимось, що нам з цього треба винести, да? Який урок і закрити цю тему. Це все для наших трансформацій, любі друзі. Карта Ворон. Якщо ти хочеш справедливості, вона каже, будь сам справедливий. Якщо ти хочеш мудрості в житті, будь сам мудрий. Якщо ти хочеш бути здоровим, так будь здоровим. Годі тримати себе в енергіях жертви, жертовності, або тривалий час терпіти якусь несправедливість. Ради чого ти це робиш? Да? Тож ця карта закликає вас починати відповідати тому стану, тому рівню, на котрий ви хочете зібратися, да? Куди ви хочете досягнути. Хочеш духовного розвитку – займайся. Не витрачай свої сили на якусь бездумну боротьбу, розумієте? Справедливість. Будеш ти справедливий, вона повернеться до тебе обличчям. Повернеться, коли ти почнеш сам себе поводити так, як ти хочеш, щоб із тобою поводилися, розумієте? Запам'ятайте, які енергії, якщо ви почнете випромінювати енергії рішучості, буде налагоджуватися ваше життя, да? Які енергії ми віддаємо у Всесвіт, такі до нас і повертаються, любі друзі. Тож все це задля наших таких покращень, да? Задля того, щоб ми могли перезавантажитися і все ж таки і всередині, і зовні почати відповідати саме тому рівню, котрого ми прагнемо. Кожен з нас хоче свого рівня, да? Вони будуть різні, але це все одно про підйом енергетичний. Дякую, любі друзі, на цій все одно позитивній ноті я завершую розклад. Якщо я вам потрібна на індивідуальні консультації, знайте, де мене шукати, да? В описі мої контакти. Тож, до побачення, з повагою, Софія.